питання 7. Починаємо зі фінальні матчі. Готовий, подивимося за стандартом. Подача! Небезпечний момент. Уже на початку 59-й Белетін Олександр. Погано в атаці. Навіс. Удар! Не забиває. Аж ніж команда не взяла за руку Славутич. Розігрує Лугано. Час готовий. Удар. І все від Мельника. Кривка. Віталій приймає. На Сидоренко. Сидоренко розвертається. Момент. І що? Поперечка. Стійка. Кузьменко на підхопленні. Намагався на Гайдаї та Махаріна вирізати. Помилився. Кривко скидає на Мельника. І що там у нас? 1-0 в нашому матчі. Забиває у нас Лугано. Це помилка. Михайла. Удар. Порог. Філаткін. Парін. Помиляється Роман в захисті. Кидання. Лугано в атаці. Вбивання, і Мельник зараз рятує. На 8 Кузьменка. Гайдай пробиває. Вище воріт. Ану. 3-2. Зараз вихід. Момент можна розігрувати. Удар. Мельник. І стійка рятує. Як же зараз не забиває. Передача далі вперед. Удар. Мельник. Добивання і 2-0. Лугана забиває. Бєвкін Олександр подвоює рахунок цьому льоту. Сидоренко. Ловий м'яч. Ну і тут вже відповідь. І можна робити рахунок 3-0. Що є у нас? 3-0 на користь Лугана. Як же прогавили цю атаку. Захисники просто залишились. Щось за все наблюдати ще за епізодом, який був. В атаці Алсари випускають третій. Простріл. Не записменко. Там його пресингує гравець Лугано. Передача на Пупкова. Пупков пробиває. На місці. Лугано в атаці. Харін блокує удар. Наві ще один. Мирко. Якубов Олексій в атаці. Скидає на партнера. Момент. Власне розігрують. Удар. Правильно Сидоренка. Прохоплення. І рахунок стає 0-4. Забиває в нас гравець Лугано. Зараз сейв голкіпера. Було Лугано. Переведення. І ось один із них. 3-1 вихід. Можна забивати ще один гол. І м'яч сітці воріт. 0-5 стає рахунок. 0-5 на користь команди Лугано. Що там, Дональці так розумі ставить, арбітр так і є. Савченко всі фіксує порушення правил. Коротко! І забиває Алсар. Перший м'яч в цьому матчі. 1-5 стає рахунок. Ще один штрафний. Це фол. Жовта картка проти Сидоренка палять. Хоча
Побуває Гнічков, вище воріт. Момент, зараз можна крати оті праосера. Удар. Не забивай. Проходить двух. Простріліє. І забиває Аусер. 5-2 стає рахунок. Кузьменко Олексій забиває. Карина. На міг. Мальник. Вершення гриці Лугана. Можна пробивати в дотик. Пробиває і забиває. 6-2 стає рахунок. Три пари зустрілися з переможцем пари. Самсона та Galaxy. І це пенальті. Пенальті показує арбітр. Бар. 8-2 стає рахунок. Забиває у нас Штирик Сергій. Все, матч завершено. 7-2 перемога команди Лугану. Вітаємо її з виходом у фінальний матч Silver Cup. І чекаємо на наступний матч, який прямо по курсу у нас. Самсона та Galaxy.